Ну, а детальніше про оперативну ситуацію на півдні, точніше в акваторіях Чорного, Азовського морів, розпитають Дмитра Платенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Пане Дмитре, окупаційна влада Севастополя, як я щойно говорив, заявила, що цієї ночі, мовляв, було збито аж 15 безпілотників. Хочу вас насамперед запитати, чи є якісь деталі, які ви, в принципі, могли би повідомити? Єдине, що я можу зараз повідомити, це те, що інформація уточнюється. Можу зазначити, що так, ніч в Криму сьогодні була неспокійно. Якщо бути зовсім точним, ранок був неспокійним. Але подробиці, я думаю, будуть згодом. Ну, тоді на тепер, яка оперативна ситуація в акваторіях морів Чорного і Азовського? І ну, які головні небезпеки існують на тепер? Ми зараз спостерігаємо два носія крилатих ракет в морі. Там загальний залп до 12 одиниць. В принципі, це зазвичай в Чорному морі одна з основних загроз. Звісно, ще присутня авіація. Вона там, в принципі, присутня 24/7. Вони її застосовують як для охорони водного району, для протидронової боротьби, патрулювання, так і для нанесення вогневого ураження. Тому, в принципі, ця небезпека теж періодично дає про себе знати. В Азові перебуває теж кілька одиниць, 4. Зазвичай це мінітральники або ракетні катери. Ну, тобто ті одиниці, які, в принципі, не несуть ніякої нам загрози з тієї акваторії. Ви якраз напередодні згадували, розповідали, що росіяни патрулюють Керченський міст, зокрема, за допомогою авіації. А наскільки, от на вашу думку, це взагалі ефективно для них? На що вони чекають? До речі, зранку він був перекритий, і загалом жаліються ці нелегальні туристи. Угу. Знаєте, є нелегальні іммігранти, а з Росії нелегальні туристи. Це таке нове явище. Ну, Росія, в принципі, на такі ноу-хау багата. І от вони жаліються, що перетнути зараз адміністративний кордон Криму, заїхати на міст. Приблизно процедура дуже схожа на перетин державного кордону. Настільки там зараз все ускладнене, ускладнено з зрозумілих причин. В першу чергу вони бояться повтору ситуації, коли одна з таких вантажівок чомусь вибухнула на мосту, ну і відповідно роблять це для того, щоб максимально забезпечити безпеку на цьому об'єкті, але зранку його перекривали. Наскільки ефективно? Ну, враховуючи те, що в акваторії Чорного моря кораблі, які мають забезпечувати патрулювання і охорону цього мосту, відсутні в принципі, від слова зовсім. На відміну від минулого року, коли їх там було від 10 до 14 одиниць одночасно біля того мосту в Керченській протоці, то, звісно, вибір у них невеликий. Вони звузили прохід, розставили там ці баржі, ну, тобто максимально звужують як горлышко пляшки для того, щоб полегшити собі цей контроль, щоб зменшити відповідно акваторію, яку треба відслідковувати постійно. Це один з елементів побудови цієї системи оборони. І відповідно постійно в повітрі перебувають кілька одиниць. Це і гелікоптери, це і патрульні літаки, причому використовують іноді досить застарілі зразки, такі як БЕ-12, Ан-26, які вже відпрацювали, в принципі, свій термін. Можна побачити гостей з інших регіонів. Окрім того, там висить постійно не тільки патрульна авіація, це і розвідники, це і бомбардувальники, і винищувачі. Наприклад, родина літаків Сухого там представлена, мабуть, в повному складі, починаючи від самих застарілих моделей, які досі на службі, там 24-х, і закінчуючи навіть 57-ми, це оці аналоговнітні літаки, яких у них взагалі кілька штук в принципі.
Фактом є те, і ви про це сказали, що залишки російського флоту забралися до Новоросійська. Ну, вони там влаштовують, як ви правильно сказали, пляшкове горло. Ну, росіян все з пляшкою пов'язано, ми ж розуміємо. Я хочу ось що запитати. А на вашу думку, а чи можливий реванш? Чи можливо, що росіяни спробують знову якимось чином там домінувати в Чорному морі, хоча б трохи? У своїх снах, звісно, вони там домінують в Світовому океані навіть. Звісно, що там ніхто не спалив, мабуть, ці документи з грифами, де все вказано, як вони втілюють ці свої ідеї. Впевнений, вони не відмовилися від своїх планів щодо виходу на наше узбережжя і щодо захоплення відповідних регіонів. Звісно, там змиритися, у них стадія прийняття ще не настала, скажімо так. Тому, в принципі, казати, що вони готові вийти з Азову Чорноморського регіону, я не можу. Так, у них така зараз такий стан, що вони вимушені ховатися на військово-морській базі Новоросії. Як кажуть в Росії, забіться під шконку. Поки що ця шконка ще їх там прикриває якось, але колеги з Служби безпеки України, наприклад, вже офіційно повідомляли про те, що дальність дронів така, що якщо їх накласти на мапу, можна зрозуміти, що в принципі до Новоросійського вони вже спокійно дістають. І звісно, що це теж тимчасове явище, як і існування деяких інших об'єктів, в тому числі тих, які забезпечують логістику в Крим військову, яка фактично є забезпеченням логістики угрупування на півдні нашої країни в активній зоні бойових дій. Тому плани там, може, вони і мають, але з можливостями біда. І якщо вони навіть не можуть фактично використовувати нічого, окрім носіїв в Чорному морі, ними не сильно навоюєш, надомінуєш. Повітряна складова так, вона доволі потужна. І так, треба визнавати той факт, що в повітрі над акваторією Чорного моря, на жаль, домінація все ж таки за авіацією так званої Російської Федерації. На жаль, але це теж тимчасове явище. Пане Дмитре, дуже вам дякую за коментар, за ваш час. Це Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був у нас на зв'язку. Дякую, гарного дня за можливості вам.